Перший дзвоник – особлива подія, тим паче для особливих школярів з центру Сузір'я. Тут все урочисто. Винесений і піднятий вересневе небо, синьо-жовтий стяг. І сурдопереклад всіх святкових промов. Схвильовано та зацікавлено вишкувані першачки. Їх цьогоріч більше 20. У класах для дітей з порушенням слуху та тяжкими порушеннями мови. Бо тут ладнають не з простими складнощами. Основне завдання центру – це надати якісні освітні послуги, документ про освіту цим діткам, ну і, звичайно, реабілітаційні послуги, де ми здійснюємо дуже, знаєте, таку велику комплексну реабілітацію цих дітей. Остаточний результат – це успішна соціалізація, щоб ці дітки себе вільно почували в громадянському суспільстві. На свято до Сузір'яної малечі завітали особливі гості – захисники новітньої незалежності, бійці 40-го батальйону та 17-ї танкової бригади. Побувавши тут один раз на останньому дзвонику, вони зробили все, щоб знову потрапити в гості до неординарних вихованців центру. Пісні, які були заспівані мовою жестів, гімн Кривого Рогу і патріотичне налаштування, виховання дітей в нас просто вразило, тому що я ніколи не чув і не бачив, як співають пісні мовою жестів. Це для мене було вперше, і для хлопців то стояли три чоловіки, які були на війні, і просто розчулено заплакали. Навіть мова жестів, вона також є українською. Присвячена українським воїнам пісня мовою жестів не могла не розчулити, бо співчуття, захоплення, вдячність та добро – емоції універсальні і передаються без слів, лише промовистими помахами рук. Від бійців подарунками малечі стали їх перші зошити з патріотичними обкладинками, а від благодійного фонду «Щасливе майбутнє» школярики отримали пакунок м'ячів для занять футболом та волейболом. Сузір'я пишається своїми дітьми. Активних, сумлінних, спортивних та хазяйновитих відзначили тут таки на лінійці. Загалом тутешні діти – справжні патріоти свого міста та країни. Діти люблять Україну. До цього вже схиляються і наші батьки. Вони розуміють, що без любові до рідної землі ми не виховаємо громадянина. І ось прийшов час нового старту. Традиційне дзеленчання дзвоника в руках маленької першокласниці з плечей десятикласника. Підготовані, змотивовані до навчання, всі 137 сузір'яних школяриків вступили на поріг нового навчального року.